Лікарі відзначають, що останнім часом зменшилась кількість виробничих опікових травм. А от випадки, коли опікаються діти, трапляються все частіше. Причиною дитячих опіків стає нехтування елементарними правилами. Серед дитячого травматизму – опікові травми на другому місці. Це діти 12-11 року народження, які вже почали ходити, які ходять і які тягнуть все на себе. Тобто батьки залишили десь кружку з кип'ятком, з чаєм, з кавою. Дітки не бачать, що там на столі, і вони все на себе тягнуть. Це такі випадки травматизації. Через необережність на лікарняне ліжко потрапив і пан Іван. Стелячи паркет, чоловік обпік ноги гарячою смолою. Сьогодні потерпілого оперуватимуть. Халатність вийшлася. Каже, мої там товариші, каже, давай, хай буде бензина, докупився б. І коли я ведро з гарячою смолою виливаю до тої бензини, виходить взрив. І мене якраз то бинта смола, гаряча смола мені падає на ноги, і на мені горить вона. То там вже я відбіг, то хлопці мені притушили. Крім опіків кип'ятком, лікарі радять пам'ятати про ураження електричним струмом. Особливо це стосується дітей. Крім того, медики зареєстрували цього року і два випадки отруєння ліками та миючими засобами.